Всіх вітаю на своєму каналі. Ми розпочинаємо новий курс, який називається «Англійська з нуля». Він буде поділений на короткі уроки, щоб легше засвоювати поданий матеріал. І почнемо ми з привітань та самих основних фраз. Англійською мовою ми можемо привітатися, сказавши «Hello», «Hi», «Good morning», «Good afternoon», «Good evening», або навіть не казати слово «good», а відразу «morning», «afternoon», «evening». Це залежить від частини дня. Привітання «good morning», «good afternoon», «good evening» звучить більш офіційно. З друзями, з близькими, знайомими людьми достатньо буде сказати «hello» або «hi». Далі часто питають «як ти?», «як справи?», «як життя?», «як воно?», «якся маєш?». В українській мові безліч таких варіантів і так само в англійській. Давайте розглянемо їх. «How's life?» – «як життя?». «How are you?» – «як ти?», «як справи?». «How's it going?» – «як воно?». І «how have you been?» – «як ти?». Але цю фразу задають в основному тим людям, яких давно не бачили. Запитати, як справи, можна по-різному. І ми відповідаємо теж по-різному. Бо в нас це інколи різний настрій буває, і справи йдуть по-різному. Тому давайте розглянемо, які можуть бути варіанти відповідей. Коли в нас все добре, ми можемо сказати «I'm fine», «I'm great», «I'm okay», «I'm good». Це означає «добре», «класно», «все чудово». Також фраза «not bad», «непогано» теж означає «все добре». Як завжди, ми скажемо «as usual», наприклад «how are you?», «as usual». І ще схожі фрази, але дуже відрізняються при перекладі. «Could be better» і «never better» означає «могло бути краще», і «краще не буває», «never better», «краще не буває». Далі ми можемо подякувати, сказати «thank you» або «thanks» і запитати «а в тебе як?», «and you?». Ці фрази треба просто вивчити і не вдаватись до подробиць, як вони утворюються. А ми рухаємось далі. Нам часто доводиться знайомитись з новими людьми або знайомити їх зі своїми близькими, зі своїми товаришами, друзями, знайомими. Отже, давайте вивчимо основні фрази при знайомстві. Якщо вам потрібно представити себе, ви можете скористатися фразою «Let me introduce myself». Дозвольте представити себе. Або простіше «My name is» – мене звати. Або ще коротша форма «I am». Якщо ви хочете познайомити з кимось вашу колегу, друга, то ви теж вживаєте цю ж саму фразу «Let me introduce», але вже кажете «My colleague» або «My friend». Ще свою колегу або друга ви можете представити, скориставшись фразою «meet», тобто просто «знайомтесь», так? «Meet my friend» – «знайомтесь з моїм другом». При знайомстві дуже часто ми чуємо у відповідь «nice to meet you» – «приємно познайомитись» або «радий знайомству». Є ще синонімічна фраза «pleased to meet you» і у відповідь кажемо to, тобто «nice to meet you too», «pleased to meet you too». Мені також приємно. Перші дві конструкції, які ми будемо розглядати, це «there is» і «it is». «Є» стоїть в дужках, тому що в нашій мові ми його рідко коли говоримо. Ці фрази майже однакові, але між ними є невеличкий відтінок. Отже, наше «there is» вживається тоді, коли ми говоримо вперше про щось. І особливо тоді, коли щось десь знаходиться або існує. Давайте подивимось на приклади. З телевізором невеличка проблема. В англійській мові є чіткий порядок слів, і тому ми не можемо почати з телевізором «є проблема». Тому нам треба певну конструкцію. Ми кажемо «there is», тобто «там є». Так, проблема з телевізором, with a TV. Ми вперше про це згадуємо, тому логічніше взяти фразу there is. Якщо ми скажемо, що в кімнаті є кіт, то теж почнемо з фрази there is. There is a cat in the bedroom. В кімнаті є кіт. Отже, якщо у нас в реченні є обставина, щось десь знаходиться, то на початку речення буде зворот there is, якщо однина, і there are, якщо множина. There is ice on the roads. Дивимося, де? На дорогах лежить лід.
або є лід. Лід – це незлічуваний іменник, тому вживається з дієсловом однини. І подібне речення – there is a letter on the table. Знову – де на столі лежить, знаходиться, є лист. Ми вперше повідомляємо про лист, тому вибираємо конструкцію there is. А далі, якщо ми скажемо, що цей лист для Алекса, то вже буде логічніше сказати it is for Alex. І розглянемо останній приклад. What's that noise? Що то за шум? Апостроф S – це скорочене дієслово is. What is that noise? Що то за шум? І у відповідь чуємо it's the wind. Це вітер. Тобто ми вже знаємо, про що ми говоримо про шум і уточнюємо, що створює цей шум. It's the wind. Ну, тут ще треба зазначити, що коли ми говоримо про погоду, то також вживаємо конструкцію it is. І так, давайте підведемо підсумки. Коли ми хочемо сказати, що щось десь знаходиться, то в нашій мові ми починаємо говорити з обставини, тобто в кімнаті є кіт, з телевізором проблема, на дорогах лід. А в англійській мові ми можемо почати з обставини, але потім обов'язково буде йти зворот there is або there are. Або обставину поставити в кінець, а почати речення відразу зі звороту. Коли ми вже знаємо, про що йдеться мова, ми вживаємо конструкцію it is. Або множині, давайте напишу множина, це буде they are. Українською мовою можна просто сказати холодно, але англійською ми кажемо it is cold. Або тепло, it is warm. Або ми кажемо на вулиці холодно, на вулиці тепло. Англійською не обов'язково казати на вулиці, просто кажемо it is cold. Ну, якщо хочемо сказати, що на вулиці, ми кажемо outdoors. It is cold outdoors. Або там тепло. It is warm outdoors. Може бути не просто холодно, а може бути морозно. Ми кажемо it is freezing. It is freezing. Або не просто тепло, а спекотно. Hot. It is hot. Вітряно. It is windy. Ви вже знаєте wind – вітер. Ми з іменник утворили прикметник, поставили y і вийшло windy – вітряно. Так само туман буде fog. Туманно ми кажемо it is foggy. Сонце – sun. Ми кажемо сонячно – sunny. It is sunny. Хмара – cloud. Хмарно буде it is cloudy. Дощ – rain. Дощить – it is rainy. І давайте ще напишемо сніжить. Сніжно – it is snowy. Щоб підсилити прикметник, ми можемо вжити слово very. It is very cold, it is very warm. Дуже холодно або дуже тепло. А заперечуємо за допомогою часточки not. Тобто до нашого is ми додаємо not, або можна скоротити, написавши з апострофом. І вже буде isn't. It isn't cold. На вулиці не холодно. Або it isn't warm. На вулиці не тепло. Я вам тепер задам питання, яка зараз погода? А ви дайте відповідь, будь ласка. What's the weather like outside? Яка на вулиці погода? Like в даному випадку означає яка. І відповідь. It is. Скажіть, яка погода у вас, а я скажу, яка в мене. It is cloudy and cold. І так, ми рухаємось далі і переходимо до займенників та дієслова to be. Як ви вже знаєте, займенники – це частина мови, яка відповідає на питання «хто або що» і заміняє іменники. Я англійською буде I, ти і ви – це однина і множина, буде одне слово you. Наприклад, ти – мій друг, так? You are my friend. Або ви – ти і ще хтось. Ти і Соня, наприклад. Або якщо ми звертаємося до людини старшої за віком або за посадою, теж буде you, але воно завжди буде множині. Далі ми. Я і мій друг. Це буде we. Вони, мої друзі, they. Ми вживаємо they як для людей,
так і для тварин, і для речей, тобто про все на світі, але в множині. Ще допишемо дієслова. Дієслово «бути», «тобі», «бути», невідмінювана форма, а зараз ми її провідміняємо. «Я є», «I am», «you», «ти», «ви», «є», «you are», «ві», «ми» теж «are», «ми є», і «вони є», «they are». Давайте ще розглянемо, які іменники можна замінити на «they», коли ми говоримо про тварин. «Animals» буде «they», «машини», «cars» теж буде «they», «штани», наприклад, «trousers» теж буде «they», і «ножиці», «scissors» теж будуть «they». Отже, ще разок. Займенник «they» ми вживаємо з усім на світі в множині, але з одиною буде трошечки по-іншому, тому що в однині «they» переходить в «it», тут напишу «it», але це не про людей. Про людей буде «він», «he» або «вона», «she». Єдиний нюанс, ми можемо сказати «it» на дитинку, на «baby», коли не знаємо, чи це хлопчик, чи це дівчинка. Тому лише в такому випадку ми можемо сказати «it». А так, в однині з людьми буде «he» або «she». Давайте подивимось, які займенники можна замінити на «it». Тобто це все, окрім людей, в однині. Наприклад, олівчик, «pencil» буде «it», собака, «dog» теж буде «it». І, наприклад, любов, «love» теж буде «it». Абстрактне поняття. І допишемо, з якими дієсловами вживається. «He», «she», «it» – це третя особа однини, тому беремо дієслово «is». Можна сюди дописати почуття. «He is angry», «він злий», «she is happy», наприклад, «вона щаслива», «вона радісна». І зараз 9 година. «It is 9 o'clock». Щоб закріпити даний матеріал, я пропоную виконати вправи разом зі мною. Отже, особові називні займенники – це слова, які заміняють іменники та відповідають на питання «хто?», «що?». І тепер розглянемо на прикладах. Ми бачимо «cat» and «horse» – «кіт» і «кінь». Хто це? Це вони. «They» – «Jack» and «I» – «Джек» і «я» – це «ми». «We» – «You» and «Dave» – «Ти» або «Ви» і «Дейв» – це буде «Ви». В англійській мові «You» може означати і однину, і множину. «Cheese» – «Сир» – «Воно». Все, що не про людей, а про тварин та предмети, ми кажемо в однині «it». «Памела» – дівчинка, вона, «she». «Geese» – ми знаємо, в однині буде «goose», а в множині «geese» – «гуси», тому «вони». «School» – «школа», не живе, тому «it» в однині. «Children» – «діти», «вони», «they». «Bicycle» – «велосипед», «it». «Son» – «син», це хто? Хлопчик, тому «he» – «він». «Shop» – «магазин», неживий предмет, тому «it». «Mr. Green» – то він, «he». «Friendship» – «дружба», теж абстрактне поняття, воно, «it». «Mary» – дівчинка, вона, she. Books, бачимо есочка, множина, книжки, вони, they. Plane, літак, неживий, it. Cactus, теж it, тому що однина і неживий предмет. News, новини, а тут цікаво, стоїть есочка,
Хоча «news» це слово вважається незлічуваним іменником, тому стоїть завжди в однині. Ми заміняємо на займенник «it». «Flowers» – квіти. Вони. «Daughter» – дочка. Вона. «Sugar» – незлічуваний іменник. Завжди береться в однині, тому пишемо «it». «Anne» and «Kate». «Anne» та «Kate». Вони. Дві дівчинки. «Mice». «Mice» – це множина від «mouse». «Mouse» – це мишка, а «mice» – миші в множині. Тому вони. «They». «Buses». «Bus» – автобус. «Buses» – множина. Так само. «They». «Brother-in-law» – це хто? Свояк. Він. «He». «Dolphin» – дельфін. Це не про людину, тому «it». «Tom» – він, «he». «Sister» – вона, «she». «Sunshine» – сонячне сяйво, воно. «Parents» – батьки, вони, «they». «Scissors» – ножиці, вони. Завжди будуть братися в множині. Піано – піаніно, воно, it. Хочу звернути вашу увагу ще на такий момент. В однині, якщо це про людей, ми кажемо he або she, про тварин там, та про неживі предмети ми будемо в однині казати it, але множина як живих, так і неживих предметів буде однаково they. Milk – молоко, в однині, it. Feet – це множина від однини foot – стопа, feet – стопи, тому вони – they. Tennis – теніс, it. Sky – небо, воно, it. Papers – папери, в множині вони, they. Picture – малюнок, картина, фотографія, it. The Riggs family – сім'я, сім'я Riggs, it. Пропоную виконати ще одну вправу, аби закріпити знання. Ми так само будемо вставляти в речення am, is, are, якщо це речення стверджувальне, або am not, isn't, aren't, якщо речення заперечувальне. І так поїхали. Germany, England and Spain. І далі на слово cities, тобто Німеччина, Англія та Іспанія – зрозуміло, що це не міста, тому ми кажемо aren't cities. A lemon sweet. Лимон, зрозуміло, що не солодкий, тому ми заперечимо. Ми кажемо лимон, однина, тому isn't. Isn't sweet. Він який? Кислий. It's sour. It is sour. Далі. Copper. Наступне речення. Copper – cheap. Мідь – дешева. Diamonds – expensive. Діаманти – дорогі. Тому ми пишемо copper is cheap. А діаманти в множині, тому ми кажемо are. Airplanes – slow. Літаки – повільні. Зрозуміло, що тут треба утворити заперечення. Вони не повільні. Множина, тому кажемо aren't. А які вони? Вони швидкі. They are fast. Ice cream and candy – sweet. Морозиво та цукерка – солодкі. Ми бачимо, у нас і морозиво, і цукерка, тому в множині are sweet. Зверніть увагу, що дієслова, вони змінюються відповідно до того, чи іменник в однині, чи в множині, але при цьому прикметник ніколи не змінюється в множині. Далі. Today – cloudy. Сьогодні – хмарно. Сьогодні – однина. Today is cloudy. Не сонячно, не яскраво. It isn't bright. ІГХ читається так, що звучить одна «ай». Отже, ГХ не читається. Right. І так, сьоме речення.
У нас тут два речення: my brother married і he single, тобто брат одружений, брат одинак. Відповідно, перше речення заперечувальне, він не одружений, а значить він одинак. He isn't married, he is single. Далі, я, можемо сказати, не з Турції, я з Канади. I am not from Turkey, I am from Canada. Math, hard. Математика складна, it easy. В наступному реченні у нас написано «вона легка», відповідно, в першому буде заперечення. Вона не складна. Math isn't hard, it is easy. Ще подивіться, такий предмет, як математика, бере есочку, хоча це однина. І наші останні два речення. Марія, скажімо, гарна дівчина, вона не страшна. Maria is a beautiful girl. She isn't ugly. Будь ласка, запам'ятайте, що в нашій мові ми дуже часто не говоримо слово «є». Ми просто скажемо «лимон не солодкий», «літаки швидкі», «сьогодні хмарно». Але в англійській мові дієслово «тобі» обов'язково потрібно писати, якщо ми маємо на увазі, що щось є, знаходиться або існує.